фінансової системи, а також системи економічної, яка склалася на сьогоднішній день в Україну. Говоримо про проблеми, які існують в Україні, говоримо про проблеми регіону. І збираємо тих людей, які можуть стати основою для саме зміни цієї політико-правової системи. Я, напевно, зроблю дуже невеличку таку, знаєте, характеристику того, що на сьогоднішній день відбувається. От коли ми їздили, коли ми готувалися, ми їхали сюди, ми подивилися соціологічні опроси, які проводилися в Харківському регіоні. І, чесно кажучи, вони нічим не відрізняються, проблеми Харківського регіону або проблеми тут на сході країни, вони нічим не відрізняються, чим проблема на півночі, чим проблема на сході, на заході, чим проблема на півдні і таке інше. Тобто, по великому рахунку, ми маємо одні ті ж самі проблеми. Якщо говорити про проблеми місцеві, то ми маємо дуже серйозні проблеми в інфраструктурних питаннях, тобто це величезні проблеми з дорогами, хоча на сьогоднішній день із якимось там превеликим рухом вони там трохи рухаються. Ми маємо величезні проблеми щодо депопуляції, тому що дуже багато людей виїжджають з країни, у нас, в принципі, залишається, верніше, не залишається робочих рук в країні. Ми маємо величезні проблеми з платоспроможністю населення, тому що на сьогоднішній день величезна сума, яку треба платити за комунальні платежі, це непідйомні для більшої частини громадян. Ми маємо величезні проблеми з нерозумінням того, що відбувається, в принципі, в цій царині, тому що дуже страшно, коли держава починає пишатися тим, що в державі на підтримку населення витрачаються колосальні суми через субсидії 55-60 мільярдів гривень іде просто-напросто на підтримку того, щоб робити якусь можливість платоспроможності за величезні суми житлово-комунального, верніше, за величезні тарифи житлово-комунального господарства. Причому зрозуміло, що це не є підтримка населення, що це величезна корупційна схема, яка розроблена для того, щоб гроші, напряму наші з вами гроші, платників податків потрапляли в кармани олігархів, але ніколи вони не потрапляють в кишені і ніколи вони не потрапляють в гаманці пересічних громадян. Це все зрозуміло. Ми приїхали і дивилися про проблеми, які є на Харківщині, і ми пам'ятаємо, що є ті ж самі проблеми в Харківській області, які є в Дніпропетровській. Це проблеми рейдерства. Вони дуже серйозні, дуже величезні на сьогоднішній день по всій Україні. Країна, яка повинна стати європейською, говорить про те, що в неї є рейдерство як явище. Причому це явище серйозне, яке захопило всю країну. Ніхто не забирається там забирати з кого в сільському господарстві, ніхто ж не забирає ні в кого ні землю, ні техніку, ні інше. Просто-напросто забирають врожай. Забирають елеватори з врожаєм, забирають готову продукцію, продають, і ті, хто працював на цьому, вони просто за це нічого не отримують. Ми пам'ятаємо проблему, яка існувала у вас в Харківській області, це з захопленням Зміївського елеватора. Ми дуже добре це розуміємо і дуже добре розуміємо, де тут причини. Ми розуміємо, що ми, як і в більшості областей країни, да, ми отримуємо на сьогоднішній день дуже страшну ситуацію, яка називається неофеодалізмом. Це реальний неофеодалізм. Тому що от я пройшовся тільки що по Харкову, ми з вами пройшлися, ми з вами говорили про те, що, от дивіться, яка красива пліточка, який новий асфальт кладеться, які нові газони, яке нове все інше. Да? Але як ми ж знаємо з вами, що це добре з одного боку. А з іншого боку, всі підприємства, які пов'язані з комунальним майном, або всі підприємства, які пов'язані з наданням комунальних послуг населенню в Харкові, вони пов'язуються з харківською владою. Це ж просто-напросто, кажуть, працює мер. В будь-якому місті мер працює, чесно вам скажу. В будь-якому місті працює мер. Але коли ти запитаєш, а кому належить завод по виділенню бруківки? Меру. А кому ти запитаєш, кому належить завод по виділенню там бордюрів? Меру. А фонариків? Меру. І таке інше. Тобто проблеми практично всюди. Децентралізація, яка повинна була відкрити дихання для того, щоб міста, селища і таке інше отримали не тільки власні повноваження, але й отримали величезні кошти, які можна було перерозподілити через податки. Це сталося.
але не сталося головному в процесі централізації. Немає жодного контролю. Як з боку влади, так і з боку громади. Просто безконтрольно все. І тому, в принципі, це породило величезну проблему оцього нового феодалізму. Ми говоримо про те, що українська політика, правова економічна система, вона базується на страшних речах, від яких вже давно відійшли у світі. Вона базується на монополіях. Вона базується на монополіях на все. Вона базується на монополіях на природні ресурси. Вона базується на монополіях на передачу якихось там речей, без яких людина не може прожити і дня. Але ці речі знаходяться в руках у невеликої кількості осіб. От підніміть там очі додолу. От я не знаю, кому належить Харківенерго. Ви можете мені підказати, кому належить Харківенерго? Да. Ахметову. Ну все, значить, я не помилився, бачите. А 85% обленерго знаходиться у власності компанії ДТЕК. Крім того, у власності компанії ДТЕК знаходиться і 80% угольних ресурсів країни. Всього угля. Тут от поруч з вами, приїхавши тут недалеко в місто, дає пупок ДТЕКа, місто, яке називається Павлодар, да? Не, Павлоград, да? Павлоград вугілля, приїхати туди, і ми чітко побачимо, всі проблеми в країні починаються там, тому що саме в Павлограді, як величезний холдинг, який називається Павлоград вугілля, 12 компаній, 12 шахт, які поставляють вугілля практично на всі теплові електричні станції Ахметова. Але поставляють вони за дуже цікавою формулою, за дуже цікавою ціною, яка зараз відбілюється в різних там засобах інформації, і кажуть, що це правильна формула, правильна ціна, точно так же, як правильна ціна на газ, і точно так же, як правильна ціна на інші ресурси. Роттердам Плюс, яка дала за 2 роки 35 мільярдів прибутку людям, які контролюють цей вугілля. Я не кажу, що це тільки один Ахметов. Ні, це ж сьогодні і ще й президент Порошенко. 35 мільярдів додаткового прибутку. От вам вся відповідь. Що з одного боку 55 мільярдів субсидій йдуть в ті ж самі кишені. А з іншого боку 35 мільярдів додаткового прибутку через формулу Роттердам Плюс. Правда? От. Якщо ми будемо говорити про газ, який на сьогоднішній день отаке йде за такою достатньо високою ціною, і він повинен бути за ринковою ціною, але питання в іншому, що ринкова ціна визначається ринком, а коли ринка немає, то це ціна не ринкова, це ціна адміністративно встановлена. А як був ринок, як було б у вас постачальників 5, 6, 7 газу, а кому належить облгаз харківський? 4 офшорним компаніям, кінцевий бенефіціарій, в якого може бути або Фірташ, або Суркіс, або Бабаков, або все інше. Бо саме ці люди контролюють практично весь газ, да? В країні. То якщо б це належало, якщо б у нас було 5-6 постачальників газу, а не один, або не один контролював 85, то тоді б ми могли і знайти цю саму ринкову ціну. І на електрику, і на газ, і на інше. Тому що, по великому рахунку, я не знаю, як можна вважати на електрику сьогодні ту ціну, яка є, якщо продажа електроенергії за кордон відбувається за ціною в 2 з лишнім рази нижче, ніж вона продається всередині країни. Ми продаємо нашу електрику в єдині енергомережі, які йдуть за ціною в 2 рази нижче, ніж ми продаємо її всередині країни. Уявіть собі. Те, що у нас електрогенерація вугільна, сама дорога, тягне за собою і подорожчання атомної електрогенерації, гідроелектрогенерації і таке інше. Тому що тут є формула, яка називається Роттердам Плюс. І оця економічна модель, яка на сьогоднішній день, вона просто тисне країну. Тому що це називається монополія. Тому що чудовий ринок, який є в Харкові, Барабашово, це теж монопольне утворення, тому що там є монопольні власники, які повністю монопольно контролюють всі торгові місця і торгові точки. І вони встановлюють безпосередньо самі ціни і на оренду, ціни на землю і таке інше. Вони повністю пов'язані з цією самою міською владою. І це не тільки в Харкові, це і в Одесі на 7-му кілометрі, це і в Одесі на ринку Успіх, це і в Одесі, це і в Хмельницькому, це і в інших місцях. Це все, це називається монополією.
які встановлюються в країні. Країна не може дихати, країна не може розвиватися, тому що економіку всю задушили монополії. Всю задушили монополії. Така ж сама картина і в політиці. Така сама картина відбувається в політиці. Тому що в політиці, по великому рахунку, ну, у нас є декілька партій, які обслуговують ці монопольні утворення економічні, або цих монополістів економічних, які приймають рішення саме на їх користь. То я привожу класичний приклад ваших земляків, ваших депутатів харківських, от, які стали власниками автомобільної промисловості України. Хто це? Святаш. Правильно. Святаш і Васадзе. Васадзе і Святаш. Абсолютно точно. Тому що проблеми, які сьогодні вирішує вся країна, яка розколола всю країну, які називаються євробляхи, це проблеми, створені Святашем і Васадзе. Але вони створені були 10 років назад. Вони були створені тоді, коли цим людям захотілося продавати Ланос за ціною Опеля. От і все. Ланос за ціною Опеля. І коли партії політичні, які, в принципі, прикривали, або, ну, скажімо, були їх лобістами, от, створили умови або заборонювальні мита на ввезення в Україну нових автомобілів з європейською ціною. І тому у нас саме високі ціни на автомобілі на нові в Європі. І заборонено ввозити автомобілі вживані. І оце породило проблему на сьогоднішній євроблях. Тому що знайшли лазівку якусь, знайшли маленьку, прийняли відповідні закони. Зараз за цим законом створилася величезна в країні проблема. Тобто ніхто не рахує наслідків тих рішень політичних, яких приймається. От. Я не кажу про лобістські закони, які відбуваються, або лобістські лобіювання, які відбуваються в інших сферах. Ну, найбільш, скажімо так, найбільш високий або великий рівень лобіювання, це саме в той же самій енергетичній сфері. І вроді би хороша справа розвивати електроенергетику на сонячну, да? Але коли в закон або в проєкт закону про аліменти, проєкт закону про виплату аліментів, вноситься норма, яка надає можливості компанію ДТЕК «Сонячна енергія», там якомусь підрозділу компанії ДТЕК «Сонячну енергію» на 3 мільярди без сплати акцизів і інших мит ввести обладнання в законі про аліменти. Ну, це говорить про певний рівень лобізму. Правда? Вчора опублікували черговий список українських мільярдерів Forbes, першу свою сотню. І от що цікава інформація, що статки наших 100 найбагатіших людей ростуть в 12 разів швидше, ніж росте ВВП країни. Вчора опублікували інший список. Там 37,5 мільярдів статки на 100 багатших людей країни. 37,5 мільярдів не гривень, само собою доларів. От. Вчора було опубліковано інше дані, що коштів, які знаходяться поза межами країни, від 150 до 200 мільярдів доларів. А ми ходимо з протягнутою рукою за програмою МВФ в 3 мільярди? Це не дивно? А от уявіть собі таку фантастичну картину, коли ці 200 мільярдів повертаються сюди. Коли вони просто-напросто капіталізують українські банки. Коли вони повертаються в державні банки, коли вони створюють золотовалютний резерв не в розмірі 18,5 мільярдів, а в розмірі, там, я не знаю, десятка, два десятка мільярдів, три десятка, п'ять, там, сотні мільярдів гривень, то скільки буде коштувати долар в країні? 30 копійок? 20 копійок? Фантастика, правда? Але це реальність. От вам реальність. З одного боку 37,5 мільярдів в кишенях, 100 найбагатіших людей. З іншого боку, Україна вчора вже опубліковано було дані щодо того, що Україна на сьогоднішній день обігнала країни Сирію і інші країни по числу українських громадян, які отримали посвідку на постійне проживання в країнах Європейського Союзу. Вчора ці ж дані. Це значить, що ми втрачаємо цих людей. Вони виїжджають, їх немає. Ми втрачаємо оцей от величезний капітал людський. Через що? Через оці самі монополії. Сама страшна монополія, яка на сьогоднішній день, я сказав про політичні монополії,
І те, що ці от політичні партії, які створюють ці політичні монополії, вони закривають соціальні ліфти. Да? Вони зрозуміли, що туди попадають тільки люди, які або платять гроші, або мають якісь зв'язки свої там власні з цими чи іншими політиками. Тому що політика не є конкурентним видом діяльності, а політика повинна бути конкурентною. Політика повинна проводити до управління державою найкращих, найпрофесійніших і найпатріотичніших людей. Але вона не стала такою, тому що там є монополія. Але саме страшна монополія, як на мій погляд, сформувалася в третій сфері наших монополій. І от моє питання перше, воно стосувалося саме цього. А скільки тут журналістів? Ну, реально журналістів, які сьогодні працюють в якихось харківських виданнях і таке інше. А тому що сьогоднішня монополія на журналістику. У нас нема свободи слова в країні. У нас є свобода висловлення інформації або донесення інформації. Тому що практично всі канали, українські телевізійні канали, вони стали продовженням тих самих монопольних політичних і економічних груп. Вони не є каналами, які доносять свободу слова. Ну, де ви бачили опозиційних політиків на каналі Інтер. Ви бачили там? Ну, було ось коли таке спроба зробити там Кисельовим чорне дзеркало. Щось там така маленька була спроба, потім вона зникла. Ну, 1+1 дає там десь направо на владу. ICTV свобода там вкраплення якісь дають. Ну, Україна навіть і не пробує давати нічого, там в них є свої улюбленці. От, вона все це дає. І така ж сама ситуація сталася в інших засобах інформації. Вибачте, але якщо подія не висвітлена засобами масової інформації, її просто не існує. Сподіватися на те, що це передасть Facebook, це передасть YouTube, ну це наївність. Я вам чесно кажу. І от ми живемо в країні абсолютно монополізованого такої системи. І цю систему потрібно міняти. До мене звертаються, купа людей звертається, от треба звернутися до прокуратури, до суду, до поліції, до ще когось. Та треба, але це частина цієї монопольної системи. Але це ж не за незалежні органи. Це частина цієї ж самої монопольної системи. Це ж самий поліцейський призначений з певного політика. Це ж самий суддя пройшов через певні кола призначення, через політичні призначення, через політичну лояльність. Нелояльних судів, як правило, звільняють. Ми бачимо це на прикладі Полтави, там, де Ларису Гольник. Ми бачимо зараз це на прикладі Києва, де Ларису Цокол, там звільняють нелояльних судів. Так що ж тоді зробити з країною? Країна ж так не може довго. Залишиться, в принципі, невелика група людей, яка не зможе нікуди поїхати, а молодь вся поїде. Вона проголосує ногами, білетами і таке інше. Я просто знаю купу людей, які навіть зараз у нас в хвилі є член команди, людина, яка має величезну інтернет-кампанію, який просто взяв 1500 людей, вивіз з України, посадив їх в Берліні українців. 1500 людей вивіз з України, посадив в Берліні, і вони там працюють, давши зарплату, давши там можливості влаштуватися в житло і таке інше, відповідну зарплату, де вони все це мають робити. Просто взяв і вивіз. Сказав, ну я там спокійно працюю, ну тут я не можу працювати. Так потрібно щось міняти чи ні? От я про це ж кажу, що потрібно міняти все. Тому якщо, коли мене питають, а чому я приїхав про те, щоб сказати людям, що потрібно все міняти. Тепер виникає питання, як це зробити. Виникає питання, як поміняти все. Ну, є декілька способів. Мені завжди люди кажуть, що в нас не підходить демократичний спосіб. Давайте спосіб якийсь там хунту ще влаштуємо, ще щось таке, якийсь знову черговий Майдан, революцію і таке інше. Ви розумієте, що після кожного Майдана, після кожної революції, після кожного хунти треба йти до виборчих дільниць. Кожного разу. І по-іншому це не відбувається. Влада по-іншому не формується. Ну, можна там хунтою там, років на 15 розтягнути, щоб хунта
правильно побудувала еліту. От. Але кожного разу все одно прийдеться йти до виборчих дільниць. Ми країна, яка перемагає на всіх майданах. От ми нація, перемагаюча на всіх майданах. Ми перемогли на двох майданах, але програли на всіх виборах. Реально. Ми програли на всіх виборах. Перемагаючи на майданах, ми програємо на виборах. Дуже все просто. Тому що ми не контролюємо оцю от саму виборчу проблему, да? Тобто проблему виборів. Ми не хочемо її контролювати. Ми не можемо її контролювати. Нам це не цікаво. Мені люди іноді кажуть, так а що ж там? Там же на виборчих дільницях махлюють, там, фальсифікують вибори, фальсифікують голоси. Задаю питання, хто? Хто це робить? Київська ЦВК? Чи ваша місцева виборча дільниця? Та наша тут, місцева виборча дільниця. Почекайте, а хто там сидить? Вчителька вашого сина? Лікар з вашої лікарні? Ваш сусід? Ваш брат, кум, сват? То до кого питання? Виникає, до кого питання тоді? Чому тоді казати, там ви там ЦВК погано? ЦВК як бухгалтер. Прийшли на рахунку, там, посчитали на счетах, їм прийшли зі всіх, зі всієї країни. Вони чмок-чмок-чмок-чмок-чмок, і все це фальсифікацію вони просто-напросто освятили. Все, фальсифікація відбулася, але вона тут відбулася. Тут, на місцях. В Чернігові була чудова ситуація в мене. В мене там жіночка одна розійшлася, от, і кричить, от вашу всю Верховну Раду треба розігнати, розстріляти, повісити, четвертувати. На роботу ніхто не ходить, погані закони приймають. Я кажу, правда, все правда. Тільки скажіть, будь ласка, скільки в Чернігові округів мажоритарних? Два. А хто там депутати мажоритарні від Чернігова на цих двох округах? Оп, і все, і мовчання. Мовчання ягнят. Тому що по одному округу пішов Микитась, а по другому округу пішов Березенко. Кому ще щось відповідати? Кому ще що відповідати? Два парашутиста спустилися в Чернігів. Чернігів за гроші обрав двох парашутистів, знову відправив їх на парашутах у Верховну Раду, і вони забули про цей Чернігів. І що хочуть, то і творять.